12 вересня Вінниця прощається із загиблим воїном-добровольцем Павлом Присяжнуком. Чоловік став на захист батьківщини на початку повномасштабного вторгнення. Воював у складі 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка на Донецькому напрямку. Свій останній бій оборонець прийняв 8 вересня у Покровському районі. У Павла залишився 13-річний син. Чоловікові навіки 42 роки. У ніч на 12 вересня окупанти атакували Україну балістичними, крилатами та керовано авіаційними ракетами, а також ударними БПЛА. В результаті роботи сил повітряної оборони збили 44 безпілотники 64 запущених. Більшість ракет не досягла своєї цілі. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Херсонській, Хмельницькій, Черкаській, Сумській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Запорізькій та Полтавській областях. За добу бійці ДСНС ліквідували 35 пожеж на Вінниччині. 28 загорянь сталося в природних екосистемах площею понад 20 гектарів. Причинами виникнення пожеж стало необережне поводження з вогнем. Внаслідок займання сухої трави загорівся під навіс з дровами та господарські будівлі. Також через коротке замикання відбулась пожежа в приватному будинку, внаслідок чого полум'я знищило металеву покрівлю. Горіло майже в усіх районах області. Вчора ввечері патрульні зупинили водія скутера, що порушував ПДР. За кермом був 29-річний чоловік. У нього помітили ознаки наркотичного сп'яніння. Пройти перевірку в медичному закладі чоловік відмовився. Патрульні з'ясували, що порушник вже був позбавлений права керування за такою ж статтею. На водія склали 3 адмінматеріали. Для того, щоб учні не запізнювались на уроки, тролейбусний маршрут номер 18 частково змінює робочий графік. З 13 вересня муніципальний транспорт, що курсує за напрямком залізничний вокзал Юзвинська-Вишенька, відправлятиметься на 10 хвилин раніше. Як зазначили у Вінницькій транспортній компанії, зміни внесені за проханням мешканців. Оновлений розклад руху вже розміщений на зупинках громадського транспорту.